Часи представників громад не прийшли. Вони надіються дійсно, що їм хтось десь лопати руки, розумієш, вони будуть копати. Ні, шановні. Там стоїть 1500 чоловік. На ягуарах приїхали, навіть в кугуарах і так далі. Ніхто в ліс не зайде. Не зайде. Але ми першу громаду галузі офіційно готові запустити для видобутку бурштину. Перше питання на обласну раду, крім питання бюджету, це питання узаконення видобутку бурштину. І я буду просити представників громад, які зареєструються, які пройдуть відповідне коло, прийти і виступити на засіданні сесії обласної ради для того, щоб дати зрозуміти депутатам, що ми, не чекаючи з вами закону про бурштин, робимо вже перші офіційні кроки, щоб та навала, значить, яка сьогодні, значить, третій раз вже приходить на нашу землю, щоб вона більше не ходила. Вірити чи не вірити? Слухи ходять різні. Коли починають говорити, що з Маневицької колонії завозять туди людей, тобто ті, хто відбуває покарання, і ночі копають. А вам не казали, що з Київської окружної заводять дівчат туди? Це дівчата можуть і самі заходити. Знаєте, то таке, то їхні бажання, що вони там заходять чи не заходять. Але слухом на слух відповідати ж не повинен ніхто. Ніхто за цей час, за певний період часу не приїхав в село з представників влади і не зібрав людей, не розказав людям нічого. Шановні люди в невіданні. Створений фонд, який буде займатися рекультивацією і соціальними умовами, соціально-культурними умовами в селі, тобто 30% фонд, який займається рекультивацією, і на соціальні потреби села, і підприємство, яке фактично буде видобувати. Де на ці гроші просто братися будуть, я так хочу зрозуміти. Рекультивації? На рекультивації треба гроші. Де буде братися? Буде виясняти. Ви так думаєте, що це про мільйони гривень? Це не про мільйони. Геолога розвідка – це не мільйони. Щоб розпочати первинну роботу, максимально це 200 тисяч гривень. Кілограм скільки? Я не знаю. Ну як не знаю? Ну знаю. Ви ж там живете. Чорний ринок. Ну ви ж знаєте? Я не знаю. Задавайте мені такі. І я не знаю. Ми завтра передамо всіх уповноважень по децентралізації місцевим громадам. В тому числі корисні копалини, ліси і так далі. Може прийти на територію Вовчицька, громада зареєстрована в Кузнецьовську? Не може без згоди Вовчицька. Тому що це їхня територія.